Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні ми прочитаємо приклад неймовірної перемоги, яку дарував Господь своєму народові. Четверта книга царів описує, як здавалося безвихідну ситуацію для Ізраїлю. Чисельне військо асирійське оточило Єрусалим та погрожувало Єзекії, кажучи, що це за уповання, на яке ти сподіваєшся? Чи врятували боги народів кожен свою землю від руки царя асирійського? Де боги Ємафа, Арпада? Де боги Сепарваїма, Ени та Іви? Чи врятували вони Самарію від руки моєї? Хто з усіх богів земель цих урятував землю свою від руки моєї? Так невже Господь врятує Єрусалим від руки моєї? Отримавши ці погрози, у письмовому вигляді Єзекія пішов у храм, розвернув їх перед Господом та помолився так: «Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй! Відкрий, Господи, очі Твої і подивись! І почуй слова Сенахірима, який послав ганьбити Бога живого!» Молитва була почута, і послав Ісая, син Амосів, до Єзекії сказати: «Так говорить Господь Бог Ізраїлів, те, про що ти молився мені проти Сенахірима, царя Асирійського, я почув». І в ту саму ніч ангел Господній прийшов з мечем та вбив 180 тисяч воїнів, що погрожували Єрусалиму. Ми знаємо просту істину: Господь – моя сила та щит мій, на нього надіюся серце моє, і він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю його. Як християнам нам потрібно мати впевненість, що навіть у найскладніших ситуаціях Бог є поруч з нами. Він – наша сила і наш захист. Амінь.